Друзі, для того, щоб ви не пропустили наступну серію, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Добрий день, 9 липня, ідея. Ви просили, ми зробили. Я і Растя, ми в Чорноморську. Приїхали в Чорноморськ, свинячий голос. Зараз вже пів на другу дня, вітер сумасшедший. Я не знаю, яка це буде подорож, але я пропоную вам піти з нами. Пішліть в бік моря. Ну бачите, що коїться, який вітер. Пішліть в бік моря, подивимося, що там. Коротше, ми йдемо і я буду говорити. Я ще в 11 ранку сьогодні нікуди не збиралася, тому що і у нас, і в Одесі вітер, хмарно, і погода не обіцяє нічого хорошого. І я думаю, будемо вдома. А потім думаю, та ні, можна проїхати. О Боже, вибачте, що мені так смішно, але я сміюся, що я отак отут з цього, з бухти-барахти просто. Лежала на дивані, вскочила, побігла. Все, ми їдемо в Чорноморськ. Растя, погнали. І все, і ми вже в Чорноморську. Дивлюся, що вже пів на другу, ну, нормальні люди вже повертаються додому з прогулянки, а ми тільки приїхали. Ну таке, ну пішліть, подивимось, де море і як воно зараз виглядає в Чорноморську. Бо ви багато дуже просили, але ця жара, 34 градуси, я знаю, що в Чорноморські пляжі закриті, і думаю, ну куди їхати, ну як ми зможемо по цій жарюці ходити. Але сьогодні не жарко, тому йдемо, пішли з нами. Для тих, хто не знає, Чорноморськ – це місто знаходиться в передмісті Одеси, 30 кілометрів від Одеси. Це морський порт. Раніше він називався Ілічовськ. Тут, напевно, були торгові точки якісь. Зараз все зачинено. Стоп, міни! Попередження про міни. Ну от я не знаю, можна сюди йти, якщо написано міни? Стоп. Ні, зачинено, бачите, зачинено, міни. Ось засмагають між деревами. Боже, яке красиве морічко. Морічка, до тебе навіть нельзя сьогодні підійти. Ми завтра в Одесі підемо. Растя, нельзя. Растя, не можна, Растя. Сюди підійди. Люди сидять вздовж моря, так відпочивають, це парка. Прохід сурово закритий. Проволокою стоять попереджальні таблички про міну небезпеку. Боже, вітер, волосся все до лиця. Все зачинено, на пляжі на піску проросла трава. Кожні 10 метрів стоять попереджальні таблички «Мінна небезпека». Люди ходять вздовж берега, бачите, отак дуже багато людей. Сьогодні вихідний день, ходять, дихають повітрям, але ніхто на пісок не заходить. Повертаємось, шукаємо Растю. Пішла в ресторан, який не знаю, все зачинено, але вона щось знайшла. Растюня, а що там? Дуже шкода бачити цю порожнечу. Знов таки, такі, знаєте, відчуття, як на Кароліна Богас, коли я приїхала. Ну там взагалі було таке. Я не знаю, порожнеча. Тут трохи живіше, але теж я розумію, що цього не має бути. Цієї трави на піску, цих попереджальних табличок, он басейн, який повинен працювати. А ні, тут ще будують його. Ще не повинен. Але ось так.
ось так. Який красивий пісок, навіяний вітром. І паркан. Металевий паркан. Позаду мене, прямо на пагорбі, на цьому пагорбі, який зліва від мене, на покривалі лежить сім'я з дітками, там три дитинки, маленькі зовсім, там по три рочці. Лежать, засмагають, дишать повітрям більше. Я не думаю, що вони їх сюди батьки принесли, привезли позасмагати. Я думаю, що просто вони прийшли подихати повітрям. Це якесь, ну, душа розривається таке, бачите, я не знаю. Щоб дітки були здорові, оце ми повинні ось так відпочивати, за парканами, ось так, за парканами, на пагорбі, на такому. Капець якийсь, щоб трохи подихати морем. І ці люди ще, русня я маю на увазі, вони мені пишуть, а чому ти розмовляєш українською мовою? Ми ж тебе дивимося, ми тебе не розуміємо. А я не хочу, щоб ви мене дивилися. Ну, мені вас достатньо в реальному житті. Я знімаю відео, щоб відвлектися від вас і від того, що ви робите. Оце, я розумію, був центральний пляж, да? Не був, а є центральний пляж, тільки він не працює. Так карта показує. Правильно чи ні? Зараз ми піднімаємось наверх, тому що далі проходу немає. Печально. Вийшли ми. Ось куди ми вийшли. Ой, яка краса. Зараз будемо підніматися. Растя, наверх. Бо здорова. Сонечко чихає. Растя, що трапилось? Будь здорова. Басейн. Трохи нагадують потьомкінські сходи в Одесі. В Одесі трішки більше, але все ж таки є нагадування. Колонада така наверху. Боже, як красиво. Клас, дуже красиво. Інформація про сходи. Супер, супер. Дуже красивий вид. Дуже. Ось ми зараз можемо присісти і відпочити в тіньочку. Пішли, Растя, пішли. Ось так ми присіли. Растенька потребує трохи масажу, тому що нам ще йти і йти. Зараз ми трохи пройдемося по парку тут і спробуємо знайти дорогу вздовж берега. Так. Якщо буде ця дорога, то ми підемо ще в ту сторону вздовж берега. Якщо не буде, то все, десь тут погуляємо ще, щось подивимось. Ось так. Я вам хочу сказати, що сьогодні нібито не дуже спекотний день, але дуже спекотно. І вітер, такий сильний вітер, він же якось повинен розганяти ці промені сонця. А ні, ніхто нічого не розганяє. Це спекотно, спекотно. І це добре, що ми поїхали сьогодні, ані коли було 34 градуси, два дня по тому, то Растя би не витримала, бо і зараз от спокійно сидить. Бачите, як зі мною їздити? Масаж, все. Це всі ці
Водичка її поливаю трохи, питеньки даю, тут трошки водички намастила. Масажик роблю, кажу, Растя, нам ще йти, йти, давай, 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 масаж, масаж, масаж. Ось так. Ну, Растя непогано, скажімо так. Не будемо казати, що зовсім добре, ну непогано. Растя влаштувалася, непогано, так? Кайфуємо. Кайфуємо. Далі дивіться, який ліхтар. Цікавий, так? Уже вітер. Доміно. Растя пішла до них пограти. Ось ми вийшли з парка, як воно виглядає. Тут вже продають якісь каву, лимонад можна придбати. Вітер сумасшедший. Ось ціни вас цікавили. Все, пішли. Фонтанчик такий, Растя чекає мене. Спекотна їй. Спекотна. Але нічого, зараз ми капеліну намочимо в фонтані і все буде добре. Дитячий майданчик. Такі пальми. І скульптури такі красиві з каміння. Ідемо? Ідемо. Ми йдемо отак. Спробуємо пройти, я ж вам кажу, на море. Якщо вийде, да, ні, так ні, все. Все. Чому я так обрубую все? Тому що я вже скільки раз про це казала. Все, в ту сторону ми не підемо. Ну, ми бачили парк, хороший парк. Напевно, молодий. Він зелений. Але тіні не так багато, не дуже так, знаєте, що великі такі дерева, тому він, напевно, молодий, але ухожений. Є дитячий майданчик, є спортивний майданчик, є бесідочки, є скамінчики, квіточки, все ухожено, все чистенько. Красивий парк, затишно, якось діточки сміються. Немає там проходу, ну нічого. Прогулялися і так, хорошо. А вітер, як не йду, в яку сторону не йду, він скрізь. І так в лицо, і так в лицо. Та що ж таке? Звісно, що погано, що з морем не вийшло. Я то купальник одягла на всяк випадок. Знаєте, як в цьому анекдоті чи що це, що купальник, паспорт і фото повинні завжди бути з тобою. Ну мені це паспорт і фото я ні, не беру, а купальник завжди зі мною. Вдруг що? Тому я спочатку хотіла одягнути сарафан такий, знаєте, щоб я думаю, сарафан, буду красиво ходити по місту, знімати. А потім думаю, ні-ні. А вдруг все ж таки вдасться покупатися, треба одягати купальник, бо з собою возить його теж зайві речі, кому вони потрібні. Так, одягла на себе і все, готова пернути, а море закрито. Растюня! Красота! Да, на усілась, бачите я? І що я бачу? Ось так. Сиджу, дивлюсь і мрію про нашу перемогу.
Подивіться, де Растя. Растя! О, я не можу. А знаєте, що вийшло? Що у нас сталося? Я знімала, положила сюди свою каполіну. Її здуло вітром. Аж туди. Я за нею пішла спускатися. А Растя не захотіла зі мною йти. Але вона залізла наверх. І щоб за мною наблюдати. Да, Растя? Щоб я нікуди не ділася. Боже, яка вона умна. Я в шоці. Ну це ж треба таке. Вона думає, ні, спекотна, навіщо я за нею буду йти? Да, Растя? Я побігла ж за цією капеліною, а вона наверх і сидить дивиться. На пасту. Растя, я люблю тебе. Ти неймовірна. Все, пішіть. Що я хотіла сказати, що ми спускаємося і можна пройти в декілька ярусів, як і в Одесі. Ви можете йти поверху. Ну, я не знаю, там до кінця ви будете йти. Вся набережна чи ні, я ж там не була. Можете пойти по цьому ярусу, бачите? Там далі ще один ярус. І так до самого низу. Їх декілька ярусів. Ця набережна, ви можете по якому вам зручно, по якому вам краще йти, чим ви хочете дихати, чи зеленню, чи морем, чи сонцем, чи вітром. І ви вибираєте, де вам йти. Класно, дуже класно. І ми повертаємось, откуда прийшли. Але там ми спробуємо ще пройти трохи далі. Якщо в нас вийде, то пройдемо. Не вийде, то підемо вже на зупинку. О, зараз спробуємо. Є вода чи немає? Води немає. На жаль. У мене є. Я трохи взяла з собою маленьку бутилочку. В мене ще є. Але я думала ще набрати, якщо вона є. Ну, немає, так немає. Десь купимо. То не проблема. Ну, напевно, за того, що все зачинено, пляжі закриті. Тут же ж перебувати, я так розумію, що не заборонено. Ну, як, по цій зоні можна, ну, бачите, нічого не працює. Знов таки, колись тут були чебуреки, колись тут було морозиво, водичка, а зараз все зачинено. Красива набережна, красива. Хтось на даху засмагає. Ми зараз йдемо так, а там поверху, оцей проміжний ярус, там теж ходять люди. Теж бачу, на великах їздять. Зачинено, хто тут караоке співав. Подивіться це відео, згадайте, як це було весело, яке тут було життя, як життя кипіло, як воно зараз виглядає. Ніяк. Лево біжить. Тарася женихався. І Растя за ним. Ну, територія ухожена. Якщо ви бачите, що все ухожено, за всім слідкують, всі дерева підрізані, все підкопано, трояндочки ростуть. Наверх, війна, небезпека, йдемо далі. Сіло где-то себе засадить. Туалети працюють. Вже не перше бачу, що працює. Вже добре. Ну, дбають тут за територію. Бачите, як все ухожено. Чисто так. Дивіться, ну, ідеально чисто.
Боже, яке красиве море. Ці білі барашки, цей колір неймовірний. Яке красиве море. Яка краса. Тут теж паркан такий з проволоки. Я трішки відійшла від моря в надії на те, що тут буде менше пориву вітру. Сілася прямо на траву, але вітер тут не менше. Але все ж таки я хочу закінчити це відео і таку останню промову на сьогодні висловити. Це стосовно поїздки в Чорноморськ. Але трошки заздалегідь я хочу сказати, що я роблю свої відео, намагаюся їх зробити більш позитивними. Показати вам дуже приємні краєвиди, це море, це яку красу нашої природи, растю, яка може десь визиває посмішку. Тому що в нашому житті, на жаль, зараз дуже багато негативу. Ці події, ці новини, в яких ми живемо, вони більш негативні. Тому я хочу, щоб ви чимось наповнювалися, якось відвлікалися, і я разом з вами, чи ви разом зі мною. Тому намагаюся показати якісь позитивні відео. Стосовно поїздки в Чорноморськ. Місто прекрасне. Ви бачите, що місто прекрасне. Красива дуже набережна. Ці сходи, я від них взагалі не могла відійти. Я там вже і фоткалась, і відео знімала. І так, і так, і растю, і без расті. Ну, клас. Ви бачите, які тут неймовірні люди. Чому я це не голословно так кажу про людей? Тому що ви бачите, яка ця територія, навіть де заборона входу, ця набережна, як вони за нею дбають. Кожне деревце підрізано, кожен травиночка до травиночки, така чистота, це класно. Ну, це ж люди роблять все. Тому отсюда враження о людях, що люди супер, місто супер. Але знаєте, який оцей осадок? Знов таки, що все це зачинено, що не працюють на набережній. Оці чебуреки, які ми бачили, оці караоке і так далі. Нема життя, навіть на набережній. Навіть не дивлячись на те, що ми бачимо людей, які ходять, гуляють, але це все не те. Не те, що має бути всередині літа на березі моря. Ми всі це розуміємо. Тому, і ще знаєте що? Що море, воно на відстані витягнутої руки. І ти не можеш до нього дістатися. Оце прямо розриває душу. Я не знаю. Ну, мені прям боляче від цього. От я на фізичному рівні відчуваю цю біль, що я не можу підійти до моря. Це дуже гнітьот прямо. Я не можу це вам пояснити, цей стан, але мене прям аж таке, знаєте, не то, що негативне, а ну, я не знаю. От. Ну, я буду намагатися показати вам позитив. Я його побачила, я вам його зараз озвучила, що місто само по собі мені сподобалась набережна, ці сходи, це вообще щось, взагалі щось неймовірне. Прогулянка була суперська, морічка суперська, але оце нема життя і оце колючий паркан. Ми розуміємо, чому він не. Це від цього боляче, боляче. Все, я закінчую своє відео. Дякую вам за просмотри. Підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Слава Україні, героям слава. До зустрічі, пока-пока. Друзі, для того, щоб ви не пропустили наступну серію, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.